24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. У мене є варіант. Я не хочу підвівати інформатор, тому що ключі, що людей не відшкували. Одна ручка поставила, ну давайте, ми ж всі не сьогодні. Слухай, ну ти... Та ну не гані. Ну, в цьому логіка є. Тобто хтось проставив наперед, потім людина просто взяла. Ні, дивіться, стоп. Там типа точка, галка, галка, точка. Ну. Людина думала. Ні, та не думала. Просто хтось взяв і продублював на чистому, вона взяла, повторила на далі. З іншого боку, ми намагалися до ручки такого самого плана тут, да, закреслено. Ну, ці ми зараз, ні, ну, там що з ручкою, то це, ми тут зараз. Ні, я ж теж треба пускати, що вони спомагають. Значить, тобі треба ставити сюди і голосувати. Ні, по-перше, у нас немає, в нас в умовах немає, як має бути, ну, кількість у нас відповідає, Вибору немає, так? Галочки, хрестики, точечки, в нас немає. Що принципово, то в нас в умовах є тільки оці ось. Бонус, якщо ми за це говоримо. Ні, дивіться. Але тут виходить в двох місцях. Вони, так, і вони співпадають. Там, дивіться, там ситуація зовсім друга. Там, виходить, людина, навіть якщо тут не ставила, то вона проставляла, допустимо, тут. Тобто ми чітко розуміємо, що є одна позначка напроти одної фамілії. Тут, виходить, по дві позначки. Напроти одної фамілії. Сергій. Ну, але дві їх. Але не одна. Секундочку. Таким чином будемо робити, то ми ну, там, там подвійних не було. Так, були 200 мене були подвійні. Питання тільки в ручці. Ну, мені ні один не попадався, що там ставили дві цих. Сергій, оп. Так, але тут з одної сторони чи ні, чи з двох? Дивися далі. Я ні, кажу, є, в мене було такі речі, тоді зараховую. Ну, дивіться, взагалі принцип рейтингового голосування в чому? От відносно кількості 35, це в тому питанні, що якщо в нас тут буде кружити за одиничку, а ручка за двох, то у нас кількість людей... Всі за. Добре, так. Приймаємо. Так, що в нас тут? Ні, це тіпа є питання. Напевно, кількість рахуємо. Ну, 30, рахуємо скільки? 31, 32, 33, 34, 35, 36. Ну, це такий же самий, да, як такий самий... Що є в цій. Цей взагалі туди. Це... А, це ні. Просто це я не було, не було, не було голови. Чого? Не було. То він же вчається плюс поставлено. То сама історія. То сама історія. А два тут посчитаємо. Так. 2, 3, 4, 5, 6. Такий самий принцип як тут, наскільки я розумію. Ні. Тут просто з цієї сторони стоять галочки. А, ну да, да. А тут помарки. Там більше і закреслювали. Так, а тут більше з помарками. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30,
31, 32, 33, 34. Це у нас так, якщо не було, це вважається перший їжа. Ні, це 100% недійсно. Можна хоч на відмітку поставити. Ну вони, що це, що збільшення, що зменшення. Ні, ні, ні. Ні, тут ще ми будемо думати. А це куди? Не знаю, давай позначки просимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 32, 33, 34, 35. Сюди. І що у нас виходить? Є один... Недійсність 100%. Це плюс-мінус. Ціна на голосування. Ну, дивіться, в чому суть тут основної проблеми? Ми бачимо волевиявлення, кількість співпадає. Тобто тут в нас... Отут я спробую... То, що людина має мало двоякі якісь ці, тут не можна по цих побачити. І більше давайте відправляємо. Це не вибори президента, де є бюлетень, це вакат, тільки одне поле. Ми ж всі розуміємо, для чого тут людина стала вакат. Всі творчі люди художні. Так, то ми приймаємо всі художні. А оці я против. Все. А по тих? А то, що там закреслювали? Так, оці закреслені, я вважаю, що дуже рідко. Що? Ну, це лишня помітка, розумієте? Це так само, як тут не вистачає, так само тут лишня помітка. І ми не знаємо, чи це він закреслив, чи ні. Так само поштовхує. Ну, дивіться, в нас же ж, згідно положення, основна вимога ставиться до кількості. Мария Васильівна, ви таким не бачите, що бачите.